Я и есть тот монстр, который чаще всего эксплуатирует женщин. Десятки раз стимулируется, пользуется такими же клетками 38-летних женщин, но зато они нравственные. Нам потрібно підходити до цього питання з точки зору етики. Конкретно по донорству яйцеклітин, те, що я бачу за останні 15 років, з етичної точки зору, у нас цей бізнес вибудовується так, що він експлуатує найвразливіших. Якщо ми ставимо питання про етичний підхід до донорства яйцеклітин, комерційне донорство взагалі випадає з картинки, тому що воно не може бути етичним. Оцю систему, яка запропонована була в Британії, коли жінка отримує можливість безплатно здати свої яйцеклітини і тримати їх у банку, частина ідеї Ферренче. Оця модель виглядає найетичнішою і найприйнятнішою. Технологія заморожування яйцеклітин дає помилкову надію жінкам, які сподіваються вирішити свої проблеми з допомогою цієї технології. На цю проблему багато звертали уваги спікери з Великобританії. Наприклад, лорд Вінстон, він вказав, що з 1200 яйцеклітин, які були заморожені у Великобританії, лише 22 випадки успішних вагітностей. Є також в Великобританії такий спеціаліст, як Салі Чешер, і вона вказала, що клініки екстракорпорального запліднення, вони експлуатують жінок. Малося на увазі не тих жінок, які виступають донором, а малося на увазі, що вони експлуатують тих жінок, які не отримують достатню кількість інформації щодо процедур, які вони проходять, і не отримують інформації щодо реального шансу взагалі на отримання позитивного результату з використанням їх яйцеклітин, які були криоконсервовані в цих банках. Американський лікар, який також практикує в Ізраїлі, Зіон Бен Рафаель, він підрахував з урахуванням кількості невикористаних яйцеклітин та кількості спроб, які взагалі потрібні для того, щоб досягти успішної вагітності, що, так би мовити, вартість, ну, тобто витрати однієї особи, які вона понесе для того, щоб була народжена дитина з використанням яйцеклітин з банку репродуктивних клітин, становить 1 029 332 долари. Не переконав. Тому що поки у нас не розв'язані структурні проблеми в суспільстві, і у нас, і в Європі, з рівністю жінок, з економічними можливостями жінок, ці всі проблеми нікуди не дінуться. Підтримувати використання їхніх тіл в інтересах задоволення потреб інших людей, коли в цьому немає абсолютно жодної нагальної потреби, я думаю, нам потрібно підходити до цього питання з точки зору етики, в першу чергу. Одна з головних причин, чому Європарламент закликає заборонити торгівлю яйцеклітинами, це охорона здоров'я жінок. У донорстві в жодному разі не повинно переважати фінансові міркування, подбати про це право національних законодавств. Це позиція Європарламенту, і вона така. Наверное, я і є тот монстр, который чаще всего эксплуатируют женщин на коммерческой донации. Ну, один из тех монстров, которые существуют в Украине. Репродуктивные клиники, с которыми мы сотрудничаем, уже другого мнения. Мы также эмбрионы, которые произведены в Украине, они бывают часто поступают в Европу и оплодотворяют тех женщин европейских, которые хотят именно донорскую клетку коммерческую. Наши украинские клиники, наоборот, стали пользоваться некоммерческими клетками. Я понимаю, в нашей клинике их стоимость 1 доллар одно ведро. То, что результата не будет, но пара заплатит, ты не нарушишь закон. Да, у тебя 1% шансов. 1% на беременность женщины. Но украинские клиники хотят заработать. Коммерческие клетки стоят дороже. Это как пользоваться пустышками при лечении онкологии. Да, оно не поможет, но оно нравственно. Да, женщина будет 8 раз, 9 раз стимулироваться. Да, она в конце приобретет рак. И таких случаев много было. Когда женщина стимулируется, на некоммерческих клетках
И это уже статистика в Европе есть, когда десятки раз стимулируются, пользуются такими же клетками 38-летних женщин. Ну, мы же понимаем, что в банк свои клетки 20-летняя девочка не пойдет сдавать. И вот здесь я сторонник того, чтобы запретить наоборот некоммерческую донацию. Женщина, которая идет на программу, должна получать эмбрион класса АА+, а не тот, я извиняюсь, мотлох, который сейчас предоставляют европейские банки. Но как может женщина, у которой 4 раза не получилось ни одного эмбриона, она на 5-й раз подписывает документ о том, что она готова отдать половину. Половину от чего? У нее получаются клетки не то что 4-го уровня, 6-го, и из этих клеток выделяются клетки на донорские программы. Но зато они нравственные. Ви знаєте, як жінка, якій 35 років і поки що не має дітей. Так? Ми говорили тут про використання молодих жінок. А що ми скажемо про використання жінок, про їх психологічний стан, коли в 35 років, там, чи в 35, чи в 40 років ти йдеш на процедуру донації, в тебе перша спроба, нічого не виходить, друга, п'ята, десята, а нічого не виходить. І що ми можемо сказати цій жінці, яка 10 разів ходила на донацію яйцеклітин, хотіла завагітняти, і кожен раз для неї це якась надія про її емоційний стан. Що можна сказати? Я як жінка, я би обрала шлях донацію яйцеклітин від молодого реципієнта, щоб прийти один раз, отримати, ну, якщо можна так сказати, бажану дитину і забути про це. Як жінка, я би підтримала безпосередньо комерційну донацію. Контекст, в якому ви піднімаєте це питання, зараз, власне, не актуально, особливо зважаючи, що Росія робить у сфері недопомагання із харчовою кризою. Як ви знаєте, у країнах Африки, у країнах Азії зараз дуже сильно погіршилася ситуація з харчами. У нас стоїть на порядку денному питання втрати половини людства через голод.